За даними слідства Служби безпеки України, керівник одного з комунальних підприємств регіону, до обов'язків якого входить збереження раніше видобутих корисних копалин, організував незаконну реалізацію природних ресурсів. Необліковані надра посадовець незаконно реалізовував оптовими партіями комерсантам. Встановлено, що на території Канівської ОТГ тодішній керівник одного із комунальних підприємств не здійснював облік видобутого піску на території кар'єру. Йому вдалося під виглядом списаного майна реалізувати комерсантам щонайменше 120 тисяч кубометрів надр. Експертизи підтвердили завдання збитків інтересам держави у сфері надрокористування на загальну суму понад 14 мільйонів гривень. Наразі екс-керівнику за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки, повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Викриття протиправної оборудки проводили співробітники управління СБУ в Черкаській області та Національної поліції за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.